хочу вас спершу попитати про платформу Ready to Fight. Для нашої аудиторії я відзначу, що, власне, це така собі соціальна мережа для боксерської спільноти, для чинних боксерів, для менеджерів, для промоутерів, де можна знайти собі промоутера-менеджера, можна знайти спарринг-партнера, можна собі знайти боксера, якщо ти є промоутером. Якщо я не правий, то поправте. І питання, чому ця ідея має спрацювати на широкий загал? Невже такого застосунку дійсно бракувало якби боксерській аудиторії і боксу як такому? Я спробую порівняти це із проривом для користувачів. Наприклад, до того, як з'явився сервіс booking.com, було складно бронювати готелі. Треба було безпосередньо телефонувати в готель, скидувати факс, якось гарантії якісь там переказувати гроші і так далі. А потім з'явився єдиний сервіс, який поєднав докупи безпосередньо готель і людей, які зацікавлені в тому, аби в цьому готелі перебувати. От, і все стало набагато простіше. Людина просто бере, замовляє готель, який хоче, крім того, вона може бачити рейтинг цього готелю, може бачити фотки цього готелю, тобто це ніякий не сюрприз, а коли людина приїжджає до готелю, вона приблизно розуміє, яким сервісом, в якій кімнаті вона буде і так далі. І може сплатити цей готель безпосередньо, чи просто забронювати, а сплатити вже на місці, є вибор. Окей, а безпосередньо ваша залученість. Ви долучаєтесь як таке, типу, медійне обличчя, як відома фігура у світі боксу, чи будете вести ще якусь там, ну, безпосередньо операційну діяльність, чи ще якось в такий спосіб долучатися? Ну, дивіться, оскільки цей сервіс, я спробую ще трішки завершити, сервіс RTF, це на платформі, на базі блокчейн-технології, сервіс, який поєднав у собі всі функції професійного боксу. Тобто сервіс для боксера, сервіс для, наприклад, тренера, сервіс для менеджера, сервіс для промоутера, сервіс для любителів боксу, для фанів, для тих, хто просто тренується, як боксер займається там, як спортом, для будь-кого. І найголовніше, що це інтерактивна платформа, де, виконуючи свої щоденні обов'язки, наприклад, якщо людина працює в сфері професійного боксу, в цьому плані може продовжувати виконувати свої обов'язки в дуже зручному сервісі і паралельно з цим ще й заробляти токени, які мають свою вартість. Тобто це інтерактивна платформа, всередині якої відбуваються транзакції в крипто, не сказав би в криптовалюті, в токенах. Словами складно пояснити. Набагато простіше, коли людина почула про Ready to Fight, зайшла і все зрозуміла. І тоді всі питання відпадають. Зараз, на жаль, у світі, незважаючи на те, що професійний бокс вже так довго існує, всі існуючі платформи дещо, м'яко кажучи, застарілі. Наприклад, платформа BoxRec, найдавніша і найповніша, ще працює, ну так, скажімо, в позаминулому столітті. То ця платформа, ну от, як приклад, потрібні спаринг-партнери. Тобто ти заходиш в платформу, оголошуєш набір, що тобі потрібні спаринг-партнери, і всім людям, які у цій ваговій категорії за цими параметрами зареєстровані в системі, надходить повідомлення, те, що відбувається пошук спаринг-партнерів. І вони можуть запропонувати свою кандидатуру. Після цього обговорюється все і відбувається безпосередня домовленість прямо на платформі. От, так само і на платформі може відбуватись і оплата цих послуг спаринг-партнерів. Так само це стосується і масажистів, і тренерів, і лікарів, і менеджерів, і багато-багато, і матчмейкерів, і багато-багато інших. Тому
Ну, зараз складно говорити про те, яку роль ця платформа зіграє в світовому боксі. Я думаю, що через кілька років вже багатьом стане зрозуміло. А от ви, власне, сказали, що вона є на основі блокчейн. Тобто, якщо так по-простому, чи правильно я розумію, що якщо крипта сама по собі зростає, біткоін на піку, то і для Ready to Fight це прекрасна ситуація. Відповідно, навпаки, якщо крипта, ну, мовно кажучи, лягає, на неї немає попиту, то і для Ready to Fight також стаються непереливки. Я б так не сказав би, оскільки це автономна екосистема, і вартість токена залежить не від біткоїна, а залежить безпосередньо від активності цієї платформи. Тобто, чим більше транзакцій відбувається на самій платформі, тим більше, як би сказати, sustainability, стабільність цієї платформи і тієї одиниці, в якій відбуваються розрахунки на цій платформі. Ну, в деякому плані це дещо залежить, ну, мабуть, якийсь зв'язок має із криптовалютою, але я б не сказав би, що сильно значний. Тобто це абсолютно автономна, абсолютно ну, така заточена на безпосередньо боксерську аудиторію, яка в світі має, ну, такі чималі цифри. А от щодо цифр, чи відомо вам уже скільки зараз зареєстровано загалом користувачів? І боксерів, і менеджерів, і промоутерів, і загалом всіх? От такими цифрами я не володію. Я знаю, що спочатку запуску платформи вона ще не запущена на 100%. Зараз на вересень готується запуск застосунку другої версії. І ну, так, щоб ви розуміли, всі спаринг-партнери Усика на останній і передостанній табори підготовчі, весь пошук відбувався через ці платформи. Ну, але ж чекайте, там були відверто відомі, ну там, наразі відомо про Маріуша Ваха. Я думаю, що ви і Олександр Усик чудово знали про нього і без Ready to Fight. Так. Це правда, але запропонували долучитись до Ready to Fight і зареєструватись там і провести транзакцію безпосередньо через Ready to Fight. І всі зрозуміли, що це дуже зручно. Тобто і спаринг-партнери, їхня робота оплачується зараз в токенах, виходить? Ні, не обов'язково. В токенах не оплачується робота. Це є одна з можливостей платформи. Але якщо ви активний користувач, вам нараховується за будь-яку дію, нараховується певна кількість. І чим більше дій буде на платформі зроблено, тим більша кількість токенів буде нараховано. Окей, цікаво. А якщо ви вже згадали про спаринг-партнерів, я наразі принаймні знаю тільки про Маріуша Ваха. Чи можете ще когось привідкрити, тому що відстежував сторінки там попередніх спаринг-партнерів Олександра, там хлопця, по-моєму, з Казахстану немає, він до бою готується. Малік Скотт, здається, в Штатах. Олександр Захожий теж в Україні. Правда, Малік Скотт – тренер Велдера. Щодо казаха, неправда, він в таборі. Він А. готується до бою і готується до бою безпосередньо в таборі Усика. От, але, скажімо так, промоутеру не потрібно розкривати всі секрети спарингів і підготовчого табору до поєдинку. Це вже може стати відомим, коли закінчаться всі спаринги, і ми всі побачимо на фінальній фотографії, хто саме допомагав Усику. Але я можу сказати, що дуже багато людей приїжджало, від'їжджало, і, мабуть, понад 20, ну, я би сказав, може 20, а може й 25 людей пройшло через табір Усика. А знову та ж історія, що якби хтось не підходить, хтось реально не витримує, та? Звичайно, це нормальна практика. Хтось отримав травму, хтось, наприклад, не підходить за характером, хтось не може діяти так, як необхідно тренерському штабу.
Хтось просто не вивозить, ну, напругу таку в таборі, хтось отримав там по печінці і більше не може загрозу становити для усика, а потрібно, щоб спаринг-партнер постійно становив загрозу. Окей, хочу більше про що у вас запитати, яке власне відбудеться в Польщі. Вас якось запитували, що найскладніше в роботі промоутера під час організації боїв. Ви дали таку дещо, як на мене, жартівливу відповідь. Найскладніше це роздати власне всім invitations, запрошення. Що було найскладніше і що є найскладніше просто зараз в організації шоу в Польщі для вас? Я вам скажу, що найскладніше не роздати, а розподілити ці запрошення. От, тому що багато людей з різних сфер, і дійсно, хто де має сидіти, хто має в першому ряді, хто має в другому, в третьому. Це досі залишається проблемою. Я з жахом собі міркую, що на нас чекає в останній тиждень, тому ми вже заздалегідь почали цю підготовку вже зараз. Декілька людей працює над цією проблемою, вже на власному досвіді намагаємося її вирішити, але подивимось, як буде цього разу. Скажу так, дуже складно організувати поєдинок в іншій країні. Перш за все, тому що це люди. Найбільший ресурс, найважливіший ресурс – це люди. І незважаючи на те, що в нас є партнерська компанія Knockout Promotions Анджея Василевського. Його хлопці відмінно працюють, мають надзвичайний досвід і дуже сильно допомагають, тому що без них це взагалі було б неможливо. Але є речі, на які варто звернути увагу українцям, тому що зараз буде багато позитиву в український бік. Нема, я ніде в світі не зустрічав такої нації з таким мисленням креативним, з таким підходом flexible, як це буде, гнучким підходом, де будь-яка проблема це не проблема, а лише задача, яку можна вирішити. І якщо проблему там вирішити неможливо, то можливо знайти інший підхід до того, щоб ця проблема не заважала. І от, чесно кажучи, я настільки звик працювати зі своєю командою K2 Promotions в Києві, що будь-яка проблема, вона швидко вирішувалась, надавалось кілька варіантів. Коротше кажучи, ніколи ти не стикався із невирішуваними проблемами. То в Польщі, менталітет більш європейський, і я скажу, що доводиться втричі більше зусиль докладати, аби проштовхувати рішення. А проблем, я вам скажу, дуже багато різних. А можете навести якісь більш-менш конкретні кейси? Тобто, що наразі є перешкодою або проблемою для вас? Тобто, це така бюрократична польська система, чи просто негнучкі люди? Що це є? Ні, це не гнучкі люди, це такі процедури фіксовані, наприклад, генератор, так? От така звичайна маленька історія. Генератор, який має надавати потужність електричну для того, аби всі прибори, які застосовані на шоу, працювали. От вони працюють таким чином, що от потрібно, наприклад, 500 кВт. От, значить, вони мають два генератори пригнати і мають це зробити там з 9 ранку до 6 вечора, бо потім це вже якась проблема, там комусь треба вже додому. Ну, немає взагалі можливості взяти і так от, ребят, нам треба генератор, щоб був встановлений о 8 ранку в Україні. Нема питань, буде зроблено. Навіть за це не переживаєш. А Польщі доводиться знаходити рішення, умовляти людей для того, аби це стало можливим. Там, вочевидь, буде дуже багато української публіки, акцент на Україні, на нашій проблемі. Можете привідкрити завісу, чим будете приголомшувати не боксерським ту публіку, яка прийде? Можливо, якісь там атракції довкола стадіону, щось із того, що можете зараз розказати?
Не буду нічого говорити, тому що все має бути в комплексі зроблено. Я одне хочу сказати, що ми доклали вже надзвичайно багато зусиль, ще більше їх докладемо за час, який лишився. Ми зробимо шоу світового масштабу, однозначно. Ми зробимо враження, лишимо враження людей, які відвідують це шоу, мабуть, на все життя, тому що багато українців, надзвичайно багато українців, які в Польщі перебувають, зацікавлені в тому, аби відвідати, тому що така можливість, така нагода, вона випадає, ну, геть не часто. Поїхати в Великобританію – це проблема, віза, кошти, Саудовська Аравія – ще, мабуть, більша проблема, а зараз отак от в самому Вроцлаві і в передмісті Вроцлава проживає понад 200 тисяч українців. І деякі з них виїхали вже не після війни, а виїхали задовго до війни, вже там по 10, по 15, по 20 років проживають. І, ну, така можливість – це подарунок. От. Приголомшувати. Я не скажу, що ми будемо приголомшувати. Я скажу, що ми просто подаруємо таке свято для українців, для поляків, для людей, які прийдуть на стадіон. А чи відомо вже наразі, скільки квитків викуплено і скільки ще є у продажу? Звичайно. Звичайно, відомо. Понад три чверті квитків вже реалізовано. Вже реалізовано. І в нас залишається найактивніший період реалізації, коли до поєдинку лишається мало часу, коли почнеться Fight Week, тиждень перед поєдинком, де буде найбільше медіа-активностей, відкрите тренування, прес-конференція, яка відбудеться на День Незалежності, зважування, тобто всі ці речі, як правило, розраховані на те, в будь-якому промоушені, розраховані на те, аби реалізовувати квитки. От, і, ну, я думаю, що це буде повна арена, 40-тисячна арена у Вроцлаві. Власне, крайнє оголошення щодо карду – це бій Даніеля Лапіна. Про це стало офіційно відомо вчора. Бій проти Аро Шварца. Скажіть, чи це крайнє оголошення бою українця в цьому шоу? І скільки планується українців загалом в карді? Ну, дивіться. Якщо ми будемо говорити відверто, то це, ну, так, більше українське шоу. Чому? Трансляція, яка буде відбуватись міжнародна, вона буде складатись із поєдинків, ну, так, скажімо, чотири основні поєдинки. Це Мітрофанов Шіраз, це Берінчик і Джит, це дебют сина Адама, сина Насім Хамеда, принц Насім Хамеда, от, і це Усик Дюбуа. Так само до міжнародної трансляції потрапить поєдинок Деніела Лапіна і Федора Черкашина. Поза супутниковою трансляцією, але так само буде відбуватись трансляція в інтернет-режимі, будуть поєдинки Василя Чеботаря, Харциза Ярослава, Соломенніков, кого ж я, вибачаюсь, не згадав. Можливо, Олександр Захожий, який зараз там поруч із Денисом Берінчуком? Ні. Захожий не буде виступати. От, ну, мабуть, з українців, мабуть, це повний перелік. Тобто більше українців в карді не планується, уточню. Наразі. Ні. А можливо, вам відомо, до чого тоді зараз готується Олександр Захожий, який перебуває в Буковелі, наскільки я розумію, поруч із Денисом Берінчуком, Єгором Голубом? Наскільки мені відомо, то зараз він почав співпрацю з Єгором Голубом, тому він знаходиться в Буковелі.
Друзі, в одному з останніх роликів ми казали про те, що будемо розігрувати рукавиці Venom на 12 унцій. Власне, ось вони, показую. І зараз прийшов час розіграти їх серед усіх, хто підписався на канал, влупив лайк та написав коментар. Рандомним шляхом ми визначимо переможця, сконтактуємо з ним і, власне, віддамо ось ці от рукавиці. Отож, погнали визначати. Тепер ви знаєте, кому дістануться ось ці от рукавиці. Переможець, будь ласка, відпишіть у коментарях. Під цим відео також бажано. І ми з вами обов'язково сконтактуємо, знайдемо шлях, як їх передати. Всім бокс, погнали далі. Щодо шоу і ближче до Дениса Берінчика. Чи буде саме його бій як ко-мейн-івент? Так, звичайно, це є ко-мейн-івент. В ті чотири поєдинки є коу-мейн-івентом, як я говорив. Мітрофанов ще раз, це так само коу-мейн-івент. Їх не обов'язково має бути одне, їх може бути кілька. І от Мітрофанов ще раз, це дуже складний поєдинок для Дмитра. І надзвичайно цікавий, тому що ще раз, це така зірка, що сходить у Британії. І він жодного разу не програвав, і багато надій виконує промоутер на нього. Безпосередньо промоутером є Queensberry Promotions, вони його розкручують як потенційна велика зірка в Британії. Ще раз, його промоутери позиціонують як потенційну зірку, і буде великим розчаруванням, коли Мітрофанов, ну так би мовити, припинить сподівання промоутерів на велич цієї зірки. Хоча все може статися. А ваш прогноз, що він таки припинить це в цьому поєдинку? Моє сподівання. Окей, зрозумів. Ну, в принципі, мене, як і багатьох українців, також. Про Дениса Берінчика. Починаючи, я так розумію, що з цього поєдинку ко-промоутерами Дениса є, власне, Queensberry Promotions, правильно? Ні, з минулого поєдинку. А, з Івана Менді, так? Так, він провів в андеркарді Фьюрі Чісора. Окей, тоді перепрошую. Це була наша перша співпраця. Так, а це так само ми продовжуємо нашу роботу. А власне, щодо його суперника, з яким він боксував іще на Олімпійських іграх, чия це була креатура? Хто просував саме Ентоні як суперника Дениса Берінчика? Чому саме він? Чому саме Ігіт або Їджит, поправте? Не знаю, може Ігіт, може Ігіт. Як сказати, ми намагались зробити бій із британцем, але в Британії ніхто не погодився битися з Берінчиком на цьому шоу. Тому матчмейкер Стів Гернес, матчмейкер Queensberry, запропонував кандидатуру, і Берінчик її одразу погодив. Він знав цього хлопця, у них був супервидовищний поєдинок на Олімпіаді. І він одразу погодився. А WBO підтвердили, що цей поєдинок може бути за титул WBO International, який належить Денису, який буде захищати його у цьому поєдинку. Щодо Дениса, от, власне, його категорії. В WBC зараз вийшли заявою про те, що Девін Хейні буде підніматися у вазі, залишаючи свій титул вакантним. Цілком ймовірно, що і інші пояси згодом стануть вакантними. І я пропускав таку річ, що за WBC боксуватимуть Шакур Стівенсон як обов'язковий претендент, і він хоче Ломаченка собі в суперники. В лінії WBO, власне, попереду Берінчика, вище за нього стоять Ломаченко і Стівенсон. Себто, якщо вони боксуватимуть між собою, Денис Берінчик по праву може претендувати на повноцінний пояс WBO, можливо, в наступному поєдинку. Наскільки ці твердження, судження взагалі правильні, вірні до істини? Ну, наскільки вони правильні, вірні, покаже час, але логіка присутня. Тобто, реально є можливості сподіватися, що десь так, може навіть до кінця року, Денис Берінчик вийде на повноцінний пояс WBO? Думаю, що до кінця року, але, можливо, наступний поєдинок вже
Але ми не будемо заглядати через плече цього суперника. Давайте він проведе поєдинок, а далі ми будемо вибудовувати. Але так, план є. Берінчик має боксувати за чемпіона світу. Він вже перевиконав всі необхідні передумови для того, аби битись за чемпіона світу. Це президент WBO це визнав ще 2 роки тому на конгресі щорічному. Але через стагнацію, через Ломаченка, власне, тому що Ломаченко ніколи не захоче битися з Берінчиком, вони це неодноразово оголошували, і такий поєдинок був неможливий. Тому якщо Стівенсон із Ломаченком битимуться за WBC, то звичайно, що Берінчик матиме пріоритет на WBO. Але не обов'язково, якщо Ломаченко битиметься не з Стівенсоном, то так само Берінчик пріоритетом має битися за WBO із Стівенсоном. Тобто бій за WBO Стівенсон проти Берінчика також гіпотетично може бути. Звичайно. Про це говорив Бобар перед поєдинком Берінчика в андеркарді Фюрі. Та, це пам'ятаю, але мені здавалося, що він якось так, ну, трошки задирається чи жартома, тому що, ну, не знаю, якось це здавалося тоді з його вуст несерйозно. Ну, здавалось несерйозно, але він же ж бачив рейтинги, і на якому місці перебував Берінчик в той час. Берінчик був на другій позиції, але, на жаль, ну, скажімо так, є деякі політичні історії всередині боксу професійного, і є повага до чемпіона, до Василя Ломаченка. І тому навіть після поразки він не спускається нижче другої позиції. Це вже не вперше це відбувається. Окей, і ще, мабуть, останнє щодо Дениса Берінчика. В своїх інтерв'ю 4-5-річної давнини він так десь відверто, а десь не дуже відверто вам дорікав, мовляв, ну коли мені дадуть класного суперника, коли буде багато топових боїв, коли все це буде. Коли йшлося про кандидатуру Ентоні Їдіта, було щось таке з його боку, чи він, ну, типу, максимально радо це сприйняв? Він одразу погодився битися з ним. Не було обговорення класно, не класно, там, кривий, не кривий. Мова йде про великі гроші, про великі поєдинки. Тому ця кандидатура, на мій погляд, ну, відповідає багатьом критеріям. А великі гроші – це буде найбільший чек в кар'єрі Дениса Берінчика, чи, скажімо, за Менді він отримав побільше? Ні, це буде його найбільший гонорар. Окей, прийняв. І останній блок запитань, він буде про, власне, головну зірку українського боксу. Ні, некоректно я кажу, тому що Олександр Усик це не любить. Про головного боксера нашого улюбленого виду спорту Олександра Усика, про його найближчий поєдинок і власне, подальше в його кар'єрі. Я хотів спитати про суперника. Даніель Дюбуа на прес-конференції в Польщі і на прес-конференції в Британії, мені здавалося, що це дві різні людини. В Польщі це максимально спокійний, смиренний хлопець, максимальна повага. В Британії вся його команда починає нагнітати, його тренер починає згадувати історії з Кличком, ну дуже дивні насправді. І сам Дюбуа вже так трошки нахабніше. Як ви вважаєте, це просто так домашні стіни розставляють, чи це вказівка Френка Уоррена, типу, пацани, давайте дамо хайпу? Ні, я не думаю, що це вказівка Френка Уоррена, я думаю, що це органічно так вийшло через те, що він знаходиться вдома, через те, що багато людей, яких він знає, які його підтримують. І він так дещо розслабився, бо в Польщі вся аудиторія була сфокусована на Усику, і він так дещо себе невпевнено почував. Вперше я бачив в житті, щоб у боксера трусився живіт. Не руки, не плечі, не губи, а живіт. Під час того, як вони один одному в очі дивились. От, а що стосується Лондону, так, він більш впевнено себе почував, але так само в момент, коли в очі один одному дивились, і там завжди прийнято говорити «and the new», «and still», «and the new», «and still», там фанати вигукують, і от Деніел Дюбуа так впевнено в очі Усику дивиться, каже. Опа, боксери, цікаво, що Дюбуа сказав, дивлячись в очі Сашкові в Лондоні. Це здається пророчим ляпом британця, а Олександр Красюк про нього розкаже в ролику на нашому новому каналі «Тайк Майсон. Новини боксу» уже в п'ятницю. Тому швидше підпишіться на наш другий канал, де ми регулярно виходимо з випусками новин, і ви дізнаєтеся, що Дюбуа сказав, дивлячись в очі Усику.
От промоцією Даніеля Дюбуа займається Френк Уоррен і його компанія. Ця ж компанія промотує частково Тайсона Ф'юрі. Коли ви вели перемовини, працювали з Квінсбері по Даніелю Дюбуа, наскільки на вас накладався бекграунд всього попереднього, що було по Тайсону Ф'юрі? Ну, тому що перед цим були моменти, коли здавалося, що вже бій буде, його не буде, і, ну, величезна була перипетія до цього. Наскільки воно накладається одне на інше? Ну, якщо брати це все персонально, до серця близько, то, мабуть, накладалося б крепко. А якщо просто професійно виконувати роботу, то, ну, певним чином, звичайно, були враження, там, від, такі неприємні враження від перших перемовин, і дещо вони відпрацьовувались. Але я не скажу, що вони стали чимось, там, якимось перепонами на шляху до заключення угоди. Ми в нормальних професійних дружніх стосунках із Френком Вореном, і з Джорджем Вореном, який безпосередньо керує компанією. Ми знаємо одне одного вже багато-багато років. Близько не співпрацювали, так от прям близько-близько. Я колись розповідав, що мій перший досвід співпраці з Вореном – це був поєдинок Тайсона Ф'юрі з Олександром Устіновим, який ніколи не відбувся. І так, саме тоді в мене склалось певне враження про цю компанію, тому що, ну, не так все відбувалось, як я б собі уявляв, мало б відбуватись. Тому що Устінов, я тоді був промоутером Устінова, Устінов спарингував з Чісорою, мав бути поєдинок Ф'юрі-Чісора. Устінов спарингував з Чісорою, там травмував його, здається, чи ребро зламав, чи що. Бій мали скасувати, але запропонували нам провести бій з Ф'юрі. І от ми вже в Манчестері на зважуванні. У нас відбувається зважування, там Тайсон Ф'юрі виходить, дивиться йому в очі. Тайсон Ф'юрі ще трошки худіший був тоді. Дивиться Устінову в очі, Устінов ніфіга не розуміє англійською, він йому щось торохтить, він ніфіга не розуміє, дивиться просто в очі. І це дивиться, що така дитина двохметрова, 140 кілограмів, кулак як голова. Ну от вони так ніби розійшлися, і потім ввечері, не ввечері, а в 6 ранку, вже в день бою, до мене гупає у готельний номер матчмейкер, який тоді був матчмейкером Квінсбері, каже, що поєдинок скасовано. От. І незважаючи на те, що це вже відбулося після зважування, ну, ніяких там компенсацій ніхто нікому, коротше, не виплатив. Хоча Устінов був, ну, так, розраховував хоча б на якісь кошти отримати за те, що він то, власне, не на поєдинок прибув, а суперник десь подівся, але там офіційна причина була, що дядя Тайсона Ф'юрі там потрапив в лікарню, він потім помер через кілька місяців. От, але що от його психічний стан там розладився, і Тайсон не може проводити поєдинок з Устіновим. У мене було дещо інше враження, тому що вони не очікували, вони його так рулеткою вибрали, щоб аби тільки врятувати шоу. А потім, коли безпосередньо з ним зіткнулись, хоча Устінов ніколи там з собою не представляв якогось видатного бійця, але розмір все рівно вражає. От. І, на мій погляд, саме розміри Устінова справили враження на Тайсона Ф'юрі. Тому що рідко, коли побачиш когось, хто переважає у габаритах Тайсона поруч із ним, він так некомфортно це почував. Тоді, власне, ми так близько і познайомились із Квінсбері, але зараз все нормально, ми нормально працюємо. Оскільки ми займаємось комерційною діяльністю, то кожна сторона доглядає за своїми інтересами, але знаходимо якось компроміси. Хотів вас питати щодо претендентів Олександра Усика. Це, власне, Даніель Дюбуа найближчий, є ще Філіп Хергович, який відбоксує вже невдовзі, і наразі третім є Жилей Жан, ну, принаймні, до вересня точно. Я би хотів попросити вас розставити їх в пріоритетності від найбільш грізного, на вашу думку, для Олександра Усика, до найбільш, скажімо так, лайтового, хто би найменше складнощів міг влаштувати Олександру в ринзі. Ну, я думаю, що Жилей Жан чи Джо Джойс все рівно залишаться, не зважаючи на те, хто з них переможе, номером один.
На останньому місці буде Хоргович, а Деніел Дюбуа буде, мабуть, балансувати між першим і другим місцем. Десь посередині між Жіле і Жаном, Джойсом буде знаходитись Дюбуа, оскільки він перемагав Джойса. Ой, перепрошую, він програвав Джойсу, але це не означає, що наступного разу він би обов'язково програв. Я думаю, що вся боксерська спільнота марить і бажає побачити той самий омріяний бій за Undisputed надважкому дивізіоні Усик Ф'юрі. І, власне, хочу спитати вас, як людина, яка, я думаю, теж дуже хоче його побачити, яка людина безпосередньо залучена в процес. Як ви вважаєте, чи реально буде ще в перспективі організувати його? Тому що, ну, була прекрасна нагода, коли всі організації ніби не висували своїх претендентів. Чи буде ще така нагода? Чи це буде ще реально, чи вже це вже закрита історія? Якщо Ф'юрі не програє в своєму цирковому виступі із ММА-щиком, то поєдинок Усик Ф'юрі, ну, ми будемо його відпрацьовувати наступним. Усі ми сподіваємося, що мегафайт Усик Ф'юрі відбудеться, а наші партнери, компанія Favbet, уже приготували на це лінію. Відтак, поставивши сотку на перемогу українця, згодом можете забрати 285 гривень, якщо Сашко не підведе. Хіба не інвестиція? Тож, якщо хочете зарядити, робіть це на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Але пам'ятайте, ставки – це розвага, а не спосіб заробітку. А як же претендент, там типу Хергович, по-моєму, потім іде слідом? Хергович, але якщо ми заходимо на Undisputed, то Undisputed має перевагу над будь-якою обов'язковим захистом. Тому йому потрібно буде зачекати до завершення поєдинку. Окей, а як щодо контракту Олександра Усика з промоутерською організацією Саудівської Аравії? Як це взагалі впливає на кар'єру Олександра Усика зараз? Чи це лише історія під бій з Тайсоном Ф'юрі? Це лише історія під бій з Тайсоном Ф'юрі. Ще в одному з останніх інтерв'ю Олександр Усик жартома сказав, що після боксу він піде в президенти. Да, піду в крузервейт. Ще раз стану абсолютним чемпіоном, а потім зав'яжу і піду балотуватись в президенти. Ви як людина, яка добре знає і особисті, і професійні якості Олександра Усика. Як вважаєте, як наскільки він буде успішним президентом, або в якій іншій професії він би себе максимально класно втілив після боксу? Ну от жартома він сказав дві речі, не лише президент. Він сказав, або стану головним тренером збірної України з боксу і буду готувати олімпійських чемпіонів. А потім задумався, а може піду в президенти? Ну, на мою думку, якщо так ви ставите питання, то якості, якими має володіти президент, ну, Усик ними володіє точно. Президент – це перш за все людина такого складу, воїнського складу. Людина, яка має хоробрість, хоробре серце і готова очолити своє військо на передовій, очолити. От, стати першим, хто піде в бій. Ну, ми говоримо зараз про історичний екскурс. Хто були лідери там в епоху, історичні епохи, так? Це були найсильніші воїни, вони завжди були лідерами. От, тому, на мою думку, лідером нації, лідером, в принципі, будь-якої групи людей має бути найсильніша людина. Найсильніша морально, найсильніша фізично, найсильніша психічно, яка може витримувати навантаження ті, які не може інші люди витримувати, які володіють, скажімо так, іншими якостями, які необхідні для управління. А от така людина, може, яка є найсильнішою, найавторитетнішою, має залучати до свого кола, найближчого кола людей з інтелектом і ефективно використовувати цю
складову для управління державою. З інтелектом, із знанням, з духовним потенціалом ці люди мають надавати лідеру поради, для яким найкращим чином, найефективнішим чином керувати структурою, чи державою, чи чим завгодно. Тобто, гіпотетично, десь так в перспективі, не знаю, можливо, 10 років. Чи реально буде побачити тандем президент Олександр Усик, керівник Офісу президента Олександр Красюк? Я найстрашніших нічних кошмарах собі такого не уявляю. Чесно вам скажу. Просто робити щось добре для людей, просто робити це від чистого серця і виконуючи свої обов'язки, так. Але політика, ну, я за себе кажу. Ні, це точно не те, чого б я хотів. Щодо Усика, ну це йому треба адресувати питання. Я не знаю. Поки що це виглядає жартом. А що буде далі? Чи можливо через 10 чи через 20 років він захоче стати президентом? Чи не президентом, чи ким завгодно він захоче стати, просто політичною фігурою. А можливо, не захоче. Можливо, дійсно захоче там працювати із молоддю, просто передавати їм свої знання. А можливо, захоче стати бізнесменом успішним, який там проінвестує свої кошти в різні напрямки і буде керувати цим бізнесом. Я не знаю. Я єдине, що можу сказати, що талановита людина, вона талановита в багатьох речах. І якщо залучати таку дійсно справедливу людину із відчуттям справедливості і такої не просто людської чи законної справедливості, а духовної справедливості, яка визначає, ну, більш високий все-таки рівень, що має відбуватися, як ці процеси в світі мають траплятись, то, звичайно, може бути і так. Але зараз це така складна розмова, і так багато вона може реакцій негативних викликати у суспільстві, що я б, чесно кажучи, зосередився б зараз на професійній кар'єрі. Близько 10 років тому Олександр Усик і Василь Ломаченко їздили у США підписувати контракти із Топренк. Василь підписав, Олександр – ні. І ви в одному зі своїх давніх інтерв'ю казали, що не підписав Олександр Усик рівно тому, що від Топренк надійшла некоректна пропозиція. Наразі можете сказати, наскільки це було некоректно? Там в порівнянні з Ломаченком, скажімо, або в порівнянні з вашою пропозицією з К2. Наскільки це було неконкурентно, некоректно? Ну, була пропозиція не олімпійському чемпіону, а звичайному боксеру, з яким підписується контракт. Тому ми запропонували Усику. Але я вже Боба Арума багато разів дякував за таку пропозицію Усику. От, я думаю, що Усик не жалкує, що тоді так все відбулося. Ну, а жалкує Боба Арума. 100%, тому що він дуже багато програв. А, ну, в скільки разів все-таки ви перебили ту пропозицію? Це там в 5 разів чи навіть іще більше? Ні. Це було, я би сказав так, мабуть, 50-100% переваги. Окей. Зрозумів. У мене більше питань немає. Ви приділили нам майже годину, за що я вам страшенно-страшенно вдячний. Майже вся частина цього інтерв'ю піде на Тайк Майсон, і ще частинка на Тайк Майсон новини боксу, тому що у нас нині два канали. Ось так. Ну, супер. Підпишусь і на другий тоді. Супер, та я вам скину інтерв'ю. Дуже дякую за те, що приділили нам час. Макс, все найкраще, з Богом. Дякую, навзаєм, до побачення.